улюблений предмет в медичному університеті – анатомія. Він розкриває переді мною фантастичний світ людського тіла, а кожна пара є подорожю у внутрішній лабіринт органів та систем. Анатомія, як наука, не лише передає знання про структури, але й дозволяє розуміти їх функції, взаємозв'язки та важливість для здоров'я. Наприклад, чи знали ви, що лише для однієї посмішки ми використовуємо понад 10 лицевих м'язів? Зокрема, це м'язи підіймачі кута рота, верхньої губи і крила носа, малий і великий вилишні м'язи та м'яз сміху, який в свою чергу тягне кут рота в бік і формує саму посмішку. А у деяких людей завдяки ньому утворюється ямочка на щоці. Цей предмет стає ключем для розкриття та розв'язання головоломок, що приховані в самій суті нашого існування. Це викликає в мені захоплення та мотивацію присвятити себе вивченню та розвитку в галузі медицини. А ще більше цікавих фактів та розуміння, як саме працює наш організм, ви зможете дізнатися на парах з анатомії в Одеському національному медичному університеті.